Бачно? Привітання, сябри! Привітання. З вами господариня Мар'яна і господар Олег. Что вы бачите за нами, за нашими спинами? Поглядите, мы стоим на березе Няриса и запрошаем сегодня пройти с вами на Белый мост. У нас такая обширная программа, вельми хуткая и насыщенная. И головное, мы хотим запросить вас поглядеть на кригоход 25-го году, зимы 25-го году. Зараз мы уже будем наближаться до Белого мосту и покажу вам кригоход. Итак. Здрасте, это кто? Вы? Вы просто литовские? Нет, я белорусская, она литовская. Ага, я мы белорусы тоже из Беларуси, из Минска. Мой муж. Я из Барановича. А мы из Минска. О, вельми приємно вас зустріти. Можна вас немножко? Да, конечно. Те саме. Так, а ти, Кольки, ти тут народилася, у Литві? Ні. А де? У Барановичах? В Білорусі. А і як давно так живеш тут? 4 года. Ну, ми вже третій так само. Ага, ви чому сюди приїхали в Литву, твої батьки? Я не знаю. Не ведаешь? Ну. И вы уже разом вучитесь, да? Да. Да. 4 года. Ага. А литовскую мову ты уже как бы разумеешь? Нормально. А сябровка на якої мові каже? На русском? Ну я. А ти литовська дівчинка, альбо? Ага. Ясно, вельми приємно. А мы пришли кригоход. Знаете, как по-белорусски ледоход? Кригоход. А вот здесь плывут криги. Это льдины. И вот мы пришли сдымать. Ну вот, вы зустрілися, и я вам показала девчинок. Я не со мной поздоровались. Я думала, что это мужа ведают, познали, але таких маленьких у меня нема. У меня все уже великие, былые студенты, учни. И им уже по 40 годов уже, там, под 40 всем моим былым. Нет, а эти девчонки такие школьницы. Одна белоруска, в Барановичах народилась. 4 года уже тут живе с батьками. Вторая литовская девчонка. Поглядите, какие пригожие криги плывут. Подходим до Белого мосту. Мы, значит, сегодня 16 лютого. Позавчора был день Святого Валентина, день кохання, день коханих и закоханих. И мы вирішили не только поглядеть на кригоход и показать вам аллей и наведать наш замочек. Как же так же на день, на сам день нас не трималося. Той день був працовний день. О, глядите, як пригожа. Ось набережна. Ось криги. Дайте я спинюся, покажу. О, хутко секяни. Запливають під мост. Сьогодні було повідомлення, що 12 лютого або 13 двое хлопцев выращили. Ну вот скажите, ну вот как это назвать, а? Лоботомия или как? Выращили вот приблизно на такой вот льдине. С берега она подплыла близко. А они типа на нее скокнуть и проплыть. Ну вот приблизно вот такая вот льдина. Двое парней, хлопцев. То бок это не дети уже, как мне соображали. И, конечно, эта льдина почала уходить под воду, не витримлюючи ваги. І мужчина зауважив, поспів зняти їх на
фото, може на відео, і визвав МЧС. І вельмі хутка яны прыехалі, сігналы сирены былі ўжо чуць, калі ўжо адзін попытаўся спрыгнуць, а іншы ўжо на этой льдзіне сыходзіў, но іх выратавалі і сказалі, што ніхто не пастрадаў і не пацярпеў. Я хотела згадаць, як это слово по-беларуску. І ўсё скончылася добра, але, конечно, они былі мокрые і как бы уже ж замерзли, напэўна. Но ввогуле я хочу сказаць, ну вот как яшчэ бацькам альбо кому, настаўнікам вот тлумачыць такія рэчы, такія глупые рэчы. Я маю на увазе то, чтоб яны не рабілі. Ну что ж, падыходзім. Ну что ж, падыходзім до нашага замочку. Вось это Стэлла. Нагадваю, хто яшчэ не ведае. Побач з ёй ёсць такі знак. Такі знак вот этот. І наш замочек. Ай, привітанне, привітанне, даражэнькі. Дык такі прыгожы, папуся. Ён застаецца пакуль што залацістым. Ну, золотистый, крыха еще блещить. Може его змазать, какую-то аллею принести, да змазать будет. Ось, да и все. И вось он хаває нашу семью, наше кохання. И мы его наведуем час от часу. И там крыги плывут. Глядите, мы перейшли на той бок моста. Я ще раз покажу, ось там наш замочек. Ось. І там заплывают крыги под мост. А тут что? Там мы загораем, звичайно. Да, ось там мы. А тут я купаюся. Да. І ось тут выплывают крыги з-пад мосту. Ось такая вот великая. Але я думала, все ж таки після тижня таких морозов, особливо ночних, мінус 10, мінус 12, весь тиждень стоял такі морози, я думала, що буде більше. Буде більше, кригу просто тесно, а тут такі пространства поміж ними. Я бы сказала, что не такой же крыгоход. Мы специально чекали вот этих выходных, чтобы после тыдня, напэўна, тут будет такой... А памятаеш, был больше моцный крыгоход. Вот у першую зиму мы трапили сюда 22-м, значит, 23-м году. Глядите, знаходите, калі ласка, на моем канале, у плейлисте, ось там ты відео по крыгоходу. Я под гэтым відео публікую ссылочки на те відео. Мы 2 года снимали крыгоход. Это уже 3-й наш крыгоход у Вильнюсе. Вот оно там. Как сердечко. Замочек. Ну вот, мы отзначили День Валентина. Это наше сердечко. Валентинка наша была. И наш замочек. И крыгоход. Калі ласка. Сябры, у нас сегодня, я казала, некалькі нагодаў. Значит, это перший, это День Валентина, отзначить, потом наведать наш замочек. Третий, у нас сегодня 16 лютого, День памяти нашей таксочки, нашей шоколадной таксочки Тесі. У яе быў дзень нараджэння 16 лютага, і она нарадзілася ў 2005 годзе, а зараз 2025, то бок ёй споўнілася бы 20 гадоў. І 16 гадоў і 4 месяца, з якіх яна пражыла з намі. І прынесла шмат радасці. Мы яе памятаем, таксама любім. І ў дзень любві мы кажам, што мы яе любім і памятаем і першую нашу таксачку, рыжую Несі. І яшчэ цікавы дзень сёння, асобны. 16 лютага, паглядзіце на мяне. Ось. У Літве азначаецца дзень аднаўлення дзяржаўнасці.
І сёння цэлы дзень ідуць мерапрыемствы. Значит, мы, па-першае, да, з Алешкай віншуем літоўцаў з гэтым святам, аднаўлення іх дзяржаўнасці, то бок, ну, как бы суверэнітэту і то, што это асобная краіна. І таксама, ну, зычым ім працягваць і берагчы сваю і незалежнасць, і дзяржаўнасць, і свае сцягі гістарычныя, і літоўскую мову, і герб, і ўсё. Мы з імі душой, і мы іх падтрымліваем і віншуем. І сёння з раніцы і было шэсце на могілкі Расу. Там они складали, можа, кветкі і чествовали так называемых сигнатуров, подписантов. На улице Піліс есть дом сигнатуры, у тым ліку Басанавічус, які подписали эту декларацию или что там об дзяржаўнасці і незалежнасці. І где-то пасля 18 гадзінаў на праспекце Гедеміна пачнуць жечь костры у нас. Вогнище. Так, вогнище. Уже Вот мы зараз ішли сюди на Белый мост, там уже были складены, да, дровы для костров. Яны будут тады, калі они там змагаліся за свою незалежность, яны тады так само уже зараз збираються, все приходять, да. ідуть І зі шмат святами. людей по Гедеміну йдуть у шаликах, вот таких очень и великих, и со стягами, и с детьми. Вот, хотя сегодня на дворе, хочу сказать, вельмі морозная зараз. Вон качки плавають. І яшчэ цікавае, а з пункту гледжання беларусаў уже трэці дзень сёння, апошні, у нас праходзіць у Вільнюсе што? Фестиваль поэтичного Верши 20-го стагоддзя. Верши на асфальте. Верши на асфальте. Это вось такой кніжны фестываль, у якім і учора мы прысутнічалі, і З'їжджаються письменники, і пісьменнік Владимир Орлов прымае ўдзел. І сёння будзе прэзентацыі. Зараз мы спяшаемся туды таксама завітаць і паглядзець. Так что мы Вчора і про мою книгу визнали, що вона продається. За 23 год Продавіться. коммуникат.орг выдаў, які кніжкі он выдаў за 24 год, і у тым ліку была згадана кніга Пригоди дяді Вітіна в Мадарсі. Да, Олег. Так что было Читайте. вельмі прыемна слухаць. І мы зараз наведали все вас, вам показали крыгаход, замочек, все наше сэрца. І зараз будем уже туды ісці назад, на гэтую кніжную фестиваль, а потым пасля яго мы хотим завітаць на Гедеміна і паглядзець вогнішча. Калі мы яшчэ іх застанем, і я, можа, здыму і таксама покажу вам напрыканцы. Дзякуй пакуль, і пакуль развітваемся. Сябры, Олег побежал. Побег на это мероприемство 7-мильными своими шагами и кроками, а я подошла до проспекту Гедеміна, иду туды на фестиваль книжный, але своим таким, своей хуткостью, своим ходом. И глядите, ось я подошла до площади Кудзіркі и от улицы Вільняус, ось гэты кавалак Гедеміна, і практично, напевно, до кафедрального собору, туди на вихід на кафедральну площу. Тут ми бачимо вже перекритий рух, звісно, для транспорту вже з вчорашнього вечора. І ось зроблені такі заготовки для вогнищів. Тое, що ми вам казали. І коли поглядіти ось туди наперед, а я пойду по такому більш оптимальному шляху, вийду на наш туди, куди мені треба. І от криху пройду вздовж, показати, як виглядає ось підрихтовка таких вогнищів у Литві. Як от вільнюсці рихтують такі свої вогнищі. І потім, зараз десь 4 години, 16, у них все відповідно розкладу. Розклад був опублікований. І ось вогнище почнуться з 18 годин. А зараз, я ж кажу, десь 16.
Мне треба к 17 туди прийти. Там буде презентація книги Владимира Орлова. И я на нее иду. И глядите, вот весь Гедеминовский проспект упрыгоженный ось такими сверху колеры литовского стяга. По всему этому Гедемину. И конечно, по всему городе висят, вот глядите, вывешены литовские стяги. Ну, євросоюзовські там не йду, ну литовські обов'язково. І литовці вельми чтять свою ось эту державність і незалежність. І зараз я не бачу, але я зустрікала шмат людей у шаликах і навіть со стягами, і у шапочках таких литовських кольорів. Навіть я набила такий шалик, який вам показала уже. Ну что ж, я далее не пойду, я буду сворачивать вот на эту улицу. Так что, покуль, зараз я спиняюсь, потім до зустрічі. Serdecznie witaję wszystkich, які прийшли сьогодні, не глядячи на то, що і литовське свято, і мороз, і сніг, to wy przyszli, aby być tu z nami, aby posłuchać prezentację księgi, jaką Fond Komunikat wydał na łacińce, bo to nie jedna księga. My wydali dwie księgi. Wydali najpierw księgę Patria Eterna, to księga faktycznie pierwsza wydana, ona raniej wychodziła u Białorusi. Tu jest kilka opowiadań z pana Władimira Orlowa i później wydali tę księgę Świeciatca w oknie, gdy nikogo za imi, to księga poezji. Tu uwejszli wiersze między innymi z tego zbornika, za jaki Władimir Orlow otrzymał tytuł Europejski Poet Swobody. Tytuł ten przysługiwał się gdańskiej merii i merii Gorodu Gdańsk. Zwyczajna говорится, и господар Владимир так само это притримливается, что у белорусским письменстве есть два алфавиты. Латинка не то, что она может заменить, я лечу, кириллицу у белорусским письменстве, ale думаю, что она допомагает у этом, чтобы белорусская мова была зрозумілая так само для тих людей, які більш до заходнього письменства долучені. Ведаеце, переход на лацінку – гэта і пытанне цывілізацыйнага выбару. Напрыклад, Чарнагорыя цяпер практычна ўжо перайшла на лацінку. Казахстан, як вы ведаеце, завяршае гэты пераход. І я упэўнены, што я не закликаю и не верю в то, что уже в ближайшей перспективе мы сможем перейти на латинку, але я упевнений у іншим, у тим, що кожен адукований белорус повинен ведать латинку. Вот. Это поширяє якби обсяги усприймання світу. Я згадую, як мой син, вихованець ліцея білоруського Богдан, трапивши в Чехію, а потім у Словакію, був ще таким юним, зовсім уражений, що він може читати там шильди, ценники, там назви різні. Вот. Ну і это, безумовно, книга не подручник латинки, якую я закликаю вас ведать. Это книга поэзии, але, безумовно, она так само может допомогти вам легче засвоить латинку. Сябры, мы уже вернулись из нашего мероприемства, с книжного фестивалю. Вы могли побачить фрагмент выступу и презентации книги вершаў Владимира Орлова, а цельную версию глядите в особном виде. И мы пришли на площадь Кудзірки, вот здесь вот на участок проспекту Гедемина, починаючи от помника Кудзірки. Вот он там.
Ось він там. Де? Ось. Ось ось. І що ви бачите за нашою спиною? Можете побачити. Закрили наші Закрили. Вогнище. Давайте зараз пройдемо. Яни вже горять з 6, зараз половина 10. Ну, догорають. 2,5 години. І, звісно, яни вже догорають. Ну, ми криху пройдемо і Ще покажемо. великі. Можна погреться. Так, глядите, о, як А вже тепленько. мало дрова залишилося, вон зовсім мало. Дрова. Да, добре, о, глядите, так тепленько. Ось. Ой, справді такі жари де. Тут так пригожа горить, скажи, бабуся. Да. Ну, это уже другие. От початку вот этого кавалка, ось сам перший горить. Перший. Дров уже ось для гэтага зовсім не шмат засталося. І ми ще можемо побачити і наступні костри. Пойдемо тоді, пойдемо далі. Давайте. І, до речі, так bardzo зимно. Bardzo зимно. Я думаю, колективи всякі вже, які співали, пам'ятаєш, тоді ми ходили? Вони вже ще відспівали. Ні, тут і колективи всякі, ось. Глядите, ось ще одне вогнище. Ось. Ось. Ну, нічого не відбувається, просто молодь. Зараз уже таки молодь стоять, греються. Людей, звісно, поменшилося. Коли навіть днем, тоді я вам зняла, коли ще рихтувалося це все, так, було вже, відчувалося шмат людей, повеличувалося тут на проспекті Гедеміна. Але я звернула і пішла на ту імпрезу. Ну ось напереді я чую гуки, виступає некий колектив. І ще співають. От глядите, тут уже більш велике вогнище. І ось люди. Люди ще і ось з дітьми. І з дітьми є. А гэты ось у колерах літовського стяга зажглися вже. Ось со стягом ідуть, гляньте. Бачите? Ось так. Ідуть со стягом. Ну и все, мы идем. Ось у некоторых вогнищ зовсім от стоїть невелика кількість людей. А звичайно, от на цьому перекрижуванні згадує і Тоторіо. Ну, ми її називаємо Татарська вулиця. Тоторіо. Ой, навіть глядите, вот які у нас ще гуляють тут навідувальники. А это тут вот спевают, глядите. Да, так я ж тебе кажу, колективи, ну. Я ж тебе говорю. Ніякі ні. А далі так само є. Ну, кстати, даже с грузинами. The House of the Rising Sun.
Усесветна вядомая песня ангельскамоўная. Это скауты. Литовские. Они такие на литовской. На литовской выконывают. Скауты. The House of the Rising Sun. Осторожно. In performance, я бачу, in performance of Lithuanian Boy Scouts or Girl Scouts. А хлопец с девчонкой засмеялись, наверное, за меня, потому что я подпевала. И что? Что? Не ведаюць моего бэкграунда. Калі я яшчэ не было на свете, уже видела эту песню. Смотри, Зуха. Мишек. Ага. Это на День Валентина, так? Я меркую. Teddy Bears. А ось тут уже невялікае вогнішча і невялікая колькасць людзей стаіць. Дзіцёнак яшчэ ідзе. А наперадзе яшчэ. Глядзіце. Соціальна зворушність. І тут яшчэ есть вогнішча невялікае. Пошні дрова. А пошні, да? Адкуль ты ведаеш? Занимал тут уже все. Да. Добре. Тут детки яшчэ. Кинули опошні. Ага. А далей яшчэ, може, 2 ці 3 будзе яшчэ. А наперадзе мы уже бачым кафедральную плошчу і кафедральны собор, вежу эту, колокольню. І ми падыходзім до конца. Вось, глядзіце, сцяг. Сцяга мы вернуліся. Малайцы, литовцы, что... Ну, зараз это уже все разошлись. Мы, конечно, были на мероприемстве. И тому, как бы, папуся греє ноги. Замерз. Добре. Малайцы, литовцы, что святкують і падтрымліваюць гэтую ідэю сваёй свабоды,
Передопошні, ще одної. Ага, передопошні. Да. Даже два? Навіть два, да? Ось, навіть на колясочці ще діток возять на вазку. Ну, тут таке невелике вогнище. І тое, што яны падтрымліваюць сваю і свабоду краіны, і незалежнасць. І не баяліся тады за яе змагацца. І быў студзень, таксама, каля тэлевежы, каля Сейму. Было холодна. Яны жглі кастры, вогнішчы. З таго часу стала, гэтыя вогнішчы сталі сімвалам абароны свабоды і незалежнасці краіны. І вось яны у памяць тых дзён дагэтуль 16 лютага на дзень аднаўлення дзяржаўнасці Літвы яны усталёўваюць такія вогнішчы і грэюцца каля іх. І вось калектывы таксама выступаюць, perform different songs. А тут яшчэ вялікае вогнішча, тут яшчэ добра гарыць. Ось дзеткі там. Тут яшчэ добра гарыць так. Да, папуся? Глядзіце, як прыгожа. Что, у тебя ноги замерзли? Еще больше ноги греешь. Вот так. Ну, что у меня замерзло? Вот что тебе замерзло. Ну, треба курточку набывать новую. Да, да уже шика зацепляла. Уже хутко зима закончится. Ну вот опошні. Ну і тут так само співають і тапошні. Глядіть, от уже колокольня, вежа. Пісні, як і в Білоруській. Ну что, сябры, сегодня день удался у нас, так? Да. 16 лютого день, во, вельмі Незалежності удаўся. Літви. Так, Закінчення пачаўся з фестиваля. Белага мосту, з нашай туди вандроўкі, ну не вандроўкі, а пешу. І наведвання, назірання крыгаходу, наведвання нашого замочку і гэтак далей. Потым мы наведалі яшчэ кніжны фестываль. Ось, ты зрабіў свой... Поетичний фестиваль. Які? Поетичний, Поетичний, нехай так, щастя верші.
Так, ми побачили письменника Владимира Орлова. І, Живого. живого, да. Ми з ним покомунікували. І ще застали вогнище на проспекті Єдеміна у день відновлення державності Литви. І співи почули. І співи, от зараз ви чуєте, ми розвітуємося з вами під співи, литовські співи. Я ще раз віншую всіх литовців з цією нагодою. Так само Білорусь, це ж как бы сьогоднішній день перекликається з нашим Днем воли, 25 соковика, так? Так, такі самі литовські дні. Так, это литовский 25 соковика, День воли. А для мене особисто это незвичайний день. І тому ми віншуємо всіх литовців і так само зичимо білорусам нам ніколи не гублять наші так само святи і історичні дати і події. Так Не що здаватися. не сдаваться. Да, так, never give up, как говорил Байден, it's a long way to democracy, it's a long way, don't give up. And we don't give up, окей? Так что еще раз дякую вам за то, что вы были с нами сегодня. И до новых встреч. С вами была спадарыня Марьяна и спадар Олегас. Олежка. Пакуль. There is a house in New Orleans. They call